Вітаю усіх, хто нас дивиться. Громадський моніторинг роботи судів – крок до реформування системи. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії гості, в двох студіях гості, і зараз я їх представлятиму. Поряд зі мною пані Марина Руденко, радник з питань роботи з громадянським суспільством проєкту USAID «Справедливе правосуддя» місто Києві. Так, пан Андрій Гірняк, член Асоціації соціологів України, заступник голови громадської організації «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства». Пані Надія Данилевич, голова Тернопільського окружного адміністративного суду. І в іншій студії в нас теж гості. Це пані Мар'яна Вербіцька, адвокат, кандидат юридичних наук. Пані Ірина Юркевич, керівник юридичної клініки Тернопільського національного економічного університету. І пан Іван Парубій, теж адвокат, голова Тернопільської обласної громадської організації «Інститут права». Усіх вітаю. Отже, сьогодні багато говорять про реформи, і в Україні якраз проходило дослідження, яке стосувалося напряму того, як можна реформувати, враховуючи певні точні дані, бо соціологічне дослідження – це точна наука, і відповідно є певні точні дані. І по усій Україні проходив моніторинг роботи якості судів. В Тернопільській області теж завершилося таке дослідження, і в нас є представники, які проводили це дослідження, і є представники суду, які, власне, розкажуть, чому їхній суд отримав хорошу оцінку в даному випадку. Пані Марина Руденко є представником з Києва, яка координує роботу із цього дослідження. Отже, коротко розкажіть про мету цих досліджень і, якщо можна, вказати, власне, на якому рівні по оцінках наша Тернопільська область. Ну, я одразу хочу сказати, що з точки зору методології, за якою проводилося дослідження, порівнювати суди між собою, а тим більше області між собою, це неправильно, тому що у всіх різні умови, тому одразу таке якби застереження, що, на жаль, отримати сенсацію, рейтинг судів нам сьогодні не вдасться, тому що це буде неправильно. Щодо методології, то я трошки здалека зайду. Методологія ця проектом була для України запропонована ще в 2008 році. Чому ми це зробили? Ну, тому що управління якістю в судових системах є загальною світовою тенденцією. Це надзвичайно важливо розробити ті критерії якості, за якими має відбуватися судове адміністрування. Для того, щоб порівняти, чи прогрес суди роблять, чи регрес, саме у тому, як вони надають свої судові послуги. Тобто, чи задоволені ті відвідувачі суду, які приходять до суду, ставленням до себе, чи вони отримують необхідну інформацію для того, як подати судовий позов, чи вони мають достатньо, якби, приміщення, достатньо місця для того, щоб зручно розташуватися в суді, чи до них привітно ставляться в канцелярії, чи суддя, наприклад, дозволяє всім сторонам в рівній мірі висловити свої позиції. Ну, це, тобто, так, це все адміністрування. Атмосфера адміністрування того, що... Да, тобто, я хочу звернути увагу, це виключно адміністрування. Тобто, ми не торкаємося в своїй методології якості судового рішення, тому що за всіма міжнародними стандартами, як і судового рішення, вона винесена поза межі оцінки відвідувачами судів з точки зору таких, як соціологічних методів. Тому що є суди вищої інстанції, в яких людина може оскаржити це рішення, тому це міжнародний стандарт, це... Зрештою, оцінки... буде зрозуміло. Той, хто програв суд, він негативно буде оцінювати. Той, хто виграв, в більшості випадків, буде позитивно оцінювати. Ну, я вам хочу сказати, що це стереотипи, які, я сподіваюся, мій колега зможе розвінчити. Це, тому що це, ну, якби аналіз даних показує, що якщо до людини привітно ставились, якщо канцелярії їй пояснили, як правильно заповнити ті документи, що подати, які необхідні довідки додати до позову, то вона, навіть якщо програє, вона, якби, вона ставить позитивні оцінки.
Але я хочу до таких формальних речей перейти, що важливим є рішення Ради суддів, над яким працював наш проєкт «ЮСЕД «Справедливе правосуддя» спільно з Державною судовою адміністрацією, про те, що нарешті в Україні була прийнята така от система оцінювання роботи суду, яка включає в себе як зовнішнє оцінювання, так і внутрішнє. Це уніфікована методологія. Це уніфікована методологія, яка прийнята і судами. Так? І судами, відповідно... судами в обличчі Ради суддів. Uh-huh. Вона якби відповідає міжнародним стандартам. Я вам дуже дякую, що ви згадали слово уніфіковане, тому що надзвичайно важливо, щоб такі оцінки відбувалися за уніфікованою, тобто однаковою. Щоб вони були зрозуміли і не було маніпуляцій. Да, щоб вони були однаковими для всіх судів, для того, щоб ми змогли згодом порівняти прогрес одного суду в порівнянні з його попередньою або майбутніми дослідженнями. Це надзвичайно важливо, те, що ви зазначили, уніфіковане. Тобто, от Рада суддів прийняла таку систему оцінювання роботи суду. Також наш проєкт працював над тим, щоб Рада суддів України приєдналася до такого міжнародного консорціуму з питань досконалості суду. Це така міжнародна платформа, на якій представники органів суддівського самоврядування різних країн беруть участь, обмінюються досвідами, в тому числі щодо розбудови своєї системи оцінювання роботи суду, її реалізації, вивчають кращі практики, поганий досвід, обмінюються досвідом. Щодо опитування, в минулому році ми підтримали 12 громадських організацій, були проведені опитування в 12 областях України в усіх судах. В деяких судах з інших областей також були опитування, тому ми можемо говорити, що цей досвід представлений в 20 областях України. Загалом взяло участь близько 350 суддів, тобто це більшість. Ну, зрозуміло, що зараз через тимчасову окупацію Криму і сходу України у нас менша кількість суддів, але 350 – це велика кількість. Щодо самої методології, то тут принциповим є те, що опитуються саме відвідувачі суду. Це люди, які мають безпосередній досвід судового процесу, як свідки, позивачі, відповідачі, адвокати. Тому якраз і наші партнери, громадські організації працювали з відвідувачами. Ну, більше по методології, я думаю, що краще, щоб громадські організації, щоб ми не перевантажували ефір моєї особи. Гаразд, я хочу поставити запитання представнику суду, пані Надії. Ви задоволені результатами дослідження? Ну, звичайно, задоволені. Ну, я думаю, що задоволені не тільки тому, що ваш суд серед усіх отримав кращу оцінку чи найвищу оцінку. Загалом, один з кращих. В області, в місті. Загалом, звичайно, що я дуже задоволена результатами. Не можу сказати, що вони мене здивували, але, напевно, трошки здивували. А у вас є претензії до критерії оцінювання? Методології, звичайно, що ні. Ну, це немає претензій. Звичайно, що це заслуга не тільки там мене як голови суду чи адміністрації суду. Це, звичайно, заслуга в першу чергу колективу суду, працівників апарату суду. Це їхня заслуга. Гаразд, давайте тоді перейдемо власне до самого моніторингу. Пане Андрію, ви робили це дослідження, тому давайте скажемо, в який час воно робилося, скільки, усі 20 суддів, так? І плюс, власне, трішки про сам процес. Uh-huh. Як працювали ваші фахівці із судами, які труднощі були? Дякую. Важливо, хто проводив, так? Класичне питання, а судді хто? Так? Хто оцінював судді? Так? Бо перше, що поставлене питання глядачів, а чи це незалежні, так, оцінки, тому що... Так, це дуже важливо. Дуже ми вже багато говорили, що це типу уніфіковано стандарт так, європейський. Проводило дослідження громадська організація. Тобто, принципово підтримуються тільки громадські недержавні організації і неприбуткові. Раз, якою є і організація «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства». Підтримує
уряд Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що, як і інші реформи в Україні, напевно, мало хто запідозрить таку організацію в, скажімо, в якихось меркантильних інтересах або в, скажімо, маніпуляції якимись цифрами. Тобто, якраз проводить громадська організація, недержавна, неприбуткова, контролюється Києвом, координаторами, які вже мають досвід роботи в 20 областях. Відповідно, це все прозоро прослідковується і за згодою голів суду. Тобто, перше, що ми налагодили контакт з судами, хочу сказати, що жодних перешкод на етапі налагодження стосунків не було. Тобто всі одразу погодилися, так? Так. Ну, напевне, тому що вони вже знали, що в інших областях є таке відкрите дослідження, відпрацьовано, уніфіковано. Плюс Рада суддів, ну, скажімо, рекомендує, тере, зобов'язує раз на 3 роки проходити такі дослідження. Тобто рано чи пізно треба було погодитися? Так, тобто краще пройти безкоштовно, ніж організовувати якимись іншими аспектами. Опитано в області майже 2500 респондентів. Тобто, як для такої області, як Тернопіль, це досить велика вибірка, репрезентативність висока. В кожному суді ми опитали приблизно по 120 осіб. В тернопільських судах по 260 навіть, тому що більше відвідувачів. Як сказала пані Руденко, опитувались саме відвідувачі суду. Тому що якщо ми вийдемо на театральну площу і будемо опитувати, чи ви задоволені судовою системою, людей, які ні разу впродовж свого життя не стикались з судом, то відповідно будуть стереотипи. Нам принципово було визначити думку саме користувачів послуг. Розумієте? І саме я наголошую, що ці результати стосуються тільки цього вибраного періоду з 15 вересня по 15 січня. Ми моніторили. Бісмарк казав хороша фраза, що до мене об'єктивно ставиться тільки мій кравець. А чому ви так вважаєте? Тому що він до мене приходить що 3 місяці і кожен раз знімає нові мірки, щоб пошити. Може, я поправився або схуд. Відповідно, кожен суд в різні етапи, погодьтеся, що судова система Януковича дореволюційна, постреволюційна, тобто оце все в динаміці. І не можна зараз сказати, що ми одержали такі дані, і вони завжди. Тобто це не як якийсь стереотип, ярлик, кліше. Ми зробили разовий зріз. Соціологія працює тільки зі свіжою інформацією, бо свіжа інформація як свіжий хліб, черствий ніхто не хоче. Відповідно, в цілому, якщо взяти середню температуру по палаті, як в відомому анекдоті, так, що лікар пише звіт, як він працює, в нього в палаті один труп холодний, а інший в передсмертній агонії 40 градусів, а він каже, що середня температура по палаті 36,6. То якщо брати середню температуру судів по Тернопільській області, то вона становить за 5-бальною шкалою оцінки 4,3. Сотих. Тобто, начебто, оцінили добре громадяни, але хочу зауважити, жоден із 20 судів Тернопільської області не одержав відмінної оцінки. З об'єктивних, суб'єктивних причин будемо говорити. Але ви маєте розуміти, що ці загальні 4 бали – це результати таких зерцево-показових судів, які представляє Надія Андріївна, а водночас інші суди, скажімо, мають досить нарікань з боку громадян і, відповідно, це понижує рейтинг загальний. Чи хочу уточнити, опитування було анонімним?
Анонімним. Виключно анонімним, тому що, звісно, люди, які перебувають в суді, вони, скажімо, досить уразливі і психологічно. І більше того, я хочу наголосити, що ми одержали 43,1% відмов від інтерв'ю. Тобто це також своєрідний показник, коли люди, ну, скажімо, не довіряють навіть громадським організаціям. Є анонімному опитуванню? Анонімному, так. Бо вони, скажімо, чому відмовляють? Висловлювати незнайомцю інтерв'юеру свою думку важко. Відсутність часу на інтерв'ю інколи може бути. Побоювання впливу результатів інтерв'ю на проходження судової справи. Але значна частина, ну, більшість все-таки погодились дати відповідь. Анкета досить, це картка громадянського звітування, вона складається, охоплює аж 57 запитань. Тобто це комплекс такий показників, який ділиться на 6 окремих параметрів. Тобто окремо люди оцінювали доступність суду, окремо зручність і комфортність, окремо повноту і ясність інформації, окремо якість роботи працівників апарату, окрема оцінка, окрема терміни судового розгляду і сприйняття роботи судді і суддів. Тому от в нас такі цікаві результати, і завтра у нас підсумкова звітна конференція. При нагоді я можу усіх бажаючих запросити на юридичний факультет Тернопільського національного університету. Там буде презентація цих результатів, буде так? Презентація по кожному з 20 суддів. Ми готові презентувати усім бажаючі результати. Є збірка готова з повною аналітикою. І відповідно ми раді поділитись і досвідом роботи, передати інструмент як методологію іншим громадським організаціям, самим судам. До речі, будуть представники усіх 20 судів Тернопільської області, представники громадськості, преси, і ми спільно будемо аналізувати ці результати. Частково ми поговоримо і сьогодні про деякі з них. Я хотіла би кілька слів додати щодо висвітлення. Оскільки, ну, я знаю, що нас дивляться глядачі і не тільки в місті Тернополя. І Тернопільській області. Інтернету нас можуть дивитися і за кордоном, і не тільки в Україні. Богу дякувати, ми виходимо онлайні. Я вас вітаю. Я хочу сказати, що звіти, оці опитування, результати, вони будуть висвітлені на сайті кожного суду. Тобто ті глядачі, які зацікавилися результатами, вони можуть зайти на сайт свого суду, на сайті судова влада court.gov.ua, знайти свій суд, і там будуть, я думаю, що вже в п'ятницю наступного тижня розміщені ці результати, тому що, знову ж таки, ця методологія передбачає, що суд має не просто провести таке дослідження у співпраці з громадською організацією або самостійно, але й поставити його результати на свої веб-сторінці. Незалежно від того, хороші вони чи погані. Так. Дамо слово зараз в іншу студію. Я хочу, от, зокрема, звернутися до пана Івана, як адвоката і представника громадської організації. От важливість таких моніторингів. Ми справді зможемо, якщо будемо опиратися на от всілякого роду такі дослідження, поліпшити, зокрема, роботу суддів, так, і роботу суддів, ну, а потім вже можна і братися за інші інститути влади. Бо мені здається, що це один з найконкретніших кроків, які є в нас в Україні, окрім тої балаканини, що йдеться про реформування суду. От вплив громадськості міг би зробити значно більше. Пане Ігоре, знаючи мою позицію, ви задаєте провокаційні запитання. Проте я на них дам відповідь. Звісно, оці всі оціношки – це дуже хорошо. Тільки є таке питання, як кажуть, зрів корінь. Тут немає одного, тут немає суті. Тут є форма. Запитайте голову суду. Тут форма про те, як людині зручно, незручно, прийшов, не прийшов. Послуги суду. Суд не надає послуг. Суд справляє правосуддя.
Суд не надає консультацій і не пише позовних заяв, на то є інші структури, в тому числі адвокати, є безплатна правова допомога і таке інше. Ще не вистачало, щоб суддя людині позовну заяву писав, чи канцелярія. Про що ми говоримо? Тепер про якість того доступу до приміщень, в самих приміщеннях. Хіба це робота голови суду? Наскільки їх забезпечено, наскільки вони мають? Що голова суду буде шукати спонсорську допомогу? Бо йому треба в кабінет якихось меблів чи стенд повісити? Нема питань, він може це зробити. Але ми завтра будемо слухати тут передачу про те, який корумпований суд. Тут питання в корінь інше. Робота суду напряму залежить від законодавчої і виконавчої влади. Тому що суд – це інструмент. Він користується законодавством. А законодавство приймає Верховна Рада, яка не знаходить часу для... Чомусь громадські діячі зробили, уніфіковані в нас зараз дослідження там, так? А в нас уніфікації законодавства нема. У нас один закон заперечує інший. Тому що і хай громадські організації типу вашої і напишуть закони, і примусять депутатів прийняти уніфіковані законодавства. Ви знову мене по присвяті провокуєте. Писали ми проекти. На жаль, не можу потішитися, бо навіть не знаю, чи їх отримали. Вже не кажучи, їх розглядали. Нічого воно не дає. У нас один проект діючий. Ми його проходили в 13-14 році, зимою. Все, інші проекти у нас не діють. Пиши, не пиши, толку мало. Суд – інструмент. Який нормативний документ законодавець видав, таким нормативним документом суд користується. Все, іншого не дано, він нічого не видумує. Ті ж самі підзаконні нормативні документи. 10 хвилин на розмову з громадою у пана Арсенія є, а не уніфікувати всю цю нормативну підзаконну базу. У нього часу нема. А що суду робити, коли одна постанова перекриває іншу? От тут треба дивитися, а не на то, чи є парковочні місця біля суду. Але на це теж треба дивитися. Так це і не чи питання. Можна, і чи може людина взяти собі заяву, списати із зразка, і щоб не ходити до адвоката? Ви може скажете, вона хоче собі списати із зразка. Ці всі зразки є буквально в відкритому доступі. Не знаєте як, заходьте в інтернет, там є усе, що хочеш. Але не прийти до судді і питати, як мені написати, це неможливо. Це тоді не розумієте, це не правосуддя. Суд – це є соціальна установа. Соціальна установа, та як і лікарня. Ви трошки помиляєтеся. І відвідувач, коли йде в лікарню, його не хвилює, чому грибок на стінах, чому немає бинта, чому немає зеленки. Він прийшов за допомогою, він хоче це одержати, він користувач. І ми займаємо позицію користувача. Якщо там є працівники, ми вказуємо, що нас турбує, а вже вони більш компетентні, знають, до кого звернутися і яким чином усунути це. Тому що, якщо, наприклад, в багатьох районах бабця з села приїжджає в суд, і вона не може, вона чекає в суді, а туалет тільки для відвідувачів суду, і вона двічі бігає по районі, вона не може туалету знайти, і якщо після нашого дослідження відкриють туалет в цьому суді для відвідувачів, це вже буде маленький крок. Це я утрірую, але дуже багато речей, коли людина мліє і не має, наприклад, бутильованої води, де взяти, тому що ні туалету, ні води поставити, наприклад, такі елементарні речі, які роблять просто людину, ставлять в людські умови, це те, що ми можемо робити, і те, що ми робимо, і будемо робити. Інакше, якщо чекати, поки це зробить Яценюк, то ми будемо тут сидіти і чекати. Це правильно ви кажете, тільки ви не враховуєте знову ж таки одного питання. Не суд це робить, суд не має на це коштів. Що йому дадуть, то він і має. Він може звертатись в судову адміністрацію для того, щоб поставити пандус, тому, наприклад. Тому, ще раз вам повторюю, судова адміністрація, правосуддя – різні речі. Тобто має сам інвалід їхати в судову інвалід. Ви дійдете до того, що ви приходите в іншу установу, купляєте собі послуги. Ви хочете дойти, щоб купити собі послугу правосуддя? Можна? Будь ласка. Я хотіла б...
ну, хотіла б, щоб ми уникнули переформулювань, які, ну, споплюжують саму методику. Я не знаю, наскільки шановний пан адвокат, де він прочитав, що оцінюється, чи судді допомагають писати позовну заяву. Тут про це жодного слова не було. Тому, будь ласка, ну, не потрібно казати, що ми оцінювали, чи це судді... Це немає дослідження, але я почув з того, що от ваш колега і ви також казали, ну, заходить людина в канцелярію, вам... як вона, як їй допомагають написати, чи їй сказати, чи цей документ потрібно, чи не цей документ потрібно, які саме документи потрібні. Канцелярія в суді не для того, щоб консультувати, які документи потрібно людині давати. На це є інші. Ні, канцелярія все ж таки є перелік документів, з якими людина має бути ознайомлена, вони мають бути або у доступі на сайт, на сайті, те, що ви сказали, можна знайти на стенді, якщо людина не користується, у нас немає 100% покриття населення, які користуються інтернетом, на жаль. Ну, окрім цього, як казав пан Андрій, щодо... в лікарні теж розказують, куди, в який кабінет піти, який папір взяти і так далі. Давайте все таки не дамо слово судді, бо ми про суди говоримо, а судді не слухаємо, будь ласка. Ви знаєте, шановний адвокат має рацію, він, звичайно, правий, що все-таки не робота голови суду, там, меблі і все решта, для того є Державна судова адміністрація. Але сьогодні тема нашої зустрічі все-таки це ефективність роботи суду. Ну, ефективність роботи суду в цілому, якість роботи суду, звичайно, це, можна сказати, ну, самі основні принципи – це якість судових рішень. Сьогодні ми про це говорити не будемо, тому що це, перш за все, напевно, для роботи суду. Рішення повинно бути законне, обмотивоване, обґрунтоване. Це, звичайно, і своєчасність там, розгляду судових справ, своєчасність написання судового рішення. Але, знову ж таки, один з стандартів – це саме і є задоволеність роботою суду відвідувачами. От сьогодні тема нашої зустрічі, тобто саме ця атмосфери, тема. Тобто створення атмосфери комфортної для того, щоб людина саме прийшла і так отримала відповідні послуги, так почекав. Як говорять, що театр починається з вішалки, то, напевно, все ж таки робота кожної установи, ну, судової в першу чергу, починається все ж таки з канцелярії. В канцелярії, ну, я не говорю, що там повинні скласти позовну заяву, але принаймні повинні роз'яснити, розтолкувати, ну, довести людині і довести в такій формі, щоб людина не була озлоблена. Це немаловажно. От. А якщо вже говорити в цілому, що все ж таки я, ну, раз мені дали слово, я все ж таки хочу сказати, чому такі хороші результати нашого суду? Ну, багато є аспектів, але повірте, я з своєї сторони, адміністрація нашого суду, ми завжди наголошуємо, що можна на багато речей закрити очі. От. Але закрити очі на хамство, на якісь, я не знаю, якісь таку поведінку, я, як керівник установи, не закрию очі ніколи. От. Що ми робимо для того, щоб відвідувачам було комфортно? Ну, скажу відверто, робиться багато. От буквально в нас 2 тижні тому ми запрошували лікаря-психолога, який нам читав лекцію працівникам апарату суду, проводив тренінг. Чесно кажучи, я була дуже здивована, тому що настільки цікаво. Ну, і користуючись сьогодні нагодою, я хочу порадити просто не тільки керівникам судових установ, а взагалі керівникам любих установ. Запрошуйте до себе психолога. Це дуже потрібна річ. Дуже потрібна. От, це перше. Наступне, що ми робимо, от у нас постійно проводиться навчання. У нас судді по графіку, у нас є суддя-спікер, до речі, Андрій Володимирович Жук, який, ну, дуже в нас активний суддя. Він постійно проводить навчання з працівниками апарату суду. Постійно, це кожного тижня. Збираються сьогодні помічники суддів, завтра секретарі судового засідання, і потім і так далі по графіку. Що ми робимо ще? Ну, я ще мушу сказати, ми постійно проводимо дні відкритих дверей. Ми запрошуємо студентів вищих навчальних закладів міста Тернополя. А з квітня місяця в нас вже є виданий наказ. Це буде робитися просто на постійній основі. Кожний останній четвер місяця в нас буде день відкритих дверей. Будемо залучати і школярів, старшокласників, просто толкувати, чим займається суд. Тому що дійсно... Це своєрідна така правова освіта, яку буде здійснювати саме так, сам саме суд. Так, я думаю, що вона дуже потрібна. Тому що зараз настільки багато негативу в адрес суду. І повірте, мені деколи дуже прикро це чути, дуже прикро, і я з цим не можу погодитися. Але, на жаль, маємо те, що маємо.
Ну, говорити можна до безконечності. Давайте ще надамо слово щодо от мого питання, чи можуть от такі моніторинги поліпшити і наші суди, і взагалом роботу судів і інших інститутів владних. Будь ласка, у нас є пані Мар'яна, вона теж адвокат, і пані Ірина, вона представник юридичної клініки, яка допомагає людям. З приводу цієї дискусії, полеміки, яка тут активно обговорюється, хочу відзначити наступне, що мета даного анкетування, на мій погляд, це дослідження якихось окремих аспектів доступності правосуддя. Звичайно, що доступність правосуддя – це дуже глобальне явище і дуже, як говорив мій колега, треба зріти в корінь. Проблема доступності правосуддя полягає дійсно в законодавстві, можна починати від закону України про судові збіри, закінчувати всіма процесуальними кодексами. Але що стосується конкретно тих моментів, які ми обговорюємо тут, це немало важливо. Але я би хотіла з точки зору практика також звернути таку увагу, що неможливо ставити, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, ставити на один рівень загальні суди загальної юрисдикції спеціалізовані суди. Тому що по навантаженості на ці суди, якщо ми порівняємо навантаження на адміністративний чи на господарський суд, це не до порівняння, наприклад, навантаження на міськрайонний суд Тернопільський. І, звичайно, це однозначно впливає на якість роботи і канцелярії, і суддів, на їхній настрій, що також має велике значення. Скажіть, будь ласка, різниця навантаження на скільки? Співвідношення? Так. Я не скажу, я знаю, що найменше навантаження на суддів господарських судів, друге місце обіймають адміністративні суди і саме більше навантаження на загальні суди загальної юрисдикції, особливо міськрайонні, бо по районах ще навантаження менше, Андрій Несторович не дасть обманути, а от на, безпосередньо на наш Тернопільський міськрайон шалене навантаження. І тому це не може не впливати на якість роботи і апарату, і суддів, і помічників, і секретарів, і так далі. Це той момент, який би я хотіла звернути увагу. Окрім того, хочу сказати, що наші студенти, як волонтери, студенти юридичного факультету Тернопільського національного економічного університету були залучені до роботи, до проведення безпосередньо опитувань. І в рамках виробничої практики і роботи юридичної клініки, про це вже більше, напевно, що розкаже Ірина. І це такий досвід для них непересічний, тому що одна справа, коли ти як студент приходиш до суду і суддя розповідає, як відбувається процес, те, що, в принципі, вони вже вчили на заняттях лекційних і семінарських, а друга справа – подивитися на це з точки зору пересічного громадянина, який приходить до суду, який не знає, де зала судового засідання, який не знає, де кабінет судді, до кого звернутися, в кого спитатися, де центр надання інформаційних послуг і так далі. Це дуже важливі речі, особливо знову ж таки, наголошую, для загальних судів загальної юрисдикції, тому що господарський, адміністративний, швидше всього прийде юрист, швидше всього. А в загальні суди прийде, як от говорив Андрій Несторович, якась пенсійного віку жінка, тобто той, хто буде представляти свої інтереси сам. Звичайно, ця проблема є в наших судах. Я вважаю, що дійсно повинні користатися безоплатною допомогою вторинною, хто про це знає, або принаймні консультуватися з юристами. Тому про це ми ще будемо говорити. Так. Про це ми ще будемо говорити. Давайте, пане Андрію, я розумів, що у вас є... Ми зараз щось обговорюємо, але я ще не навів навіть основні цифри. Так? Так. Якщо можна, покажіть слайд якість роботи Теребовлянського районного суду. Це на прикладі. Це один з судів... Якість роботи Теребовлянського суду. Суду. Угу. Будь ласка. От. Ні в якому разі ми не порівнюємо суди між собою. Жодним чином. Це основа цієї методології. Цей інструмент не дає змоги порівнювати суди між собою. Він дає змогу, є 6 параметрів – доступність, зручність, повнота, ясність інформації, дотримання термінів, робота судді і керівників апарату. Подивитись самим працівникам суду, де в них найвищі оцінки, а де проблеми. Тобто, яку сферу громадяни, відвідувачі вважають, скажімо, потрібно покращити. Тому що неможливо покращувати все і одразу. Тобто сигналізує громадськість, що в даному конкретному суді, от, наприклад, один параметр дуже добрий, інший, як ви бачите, якщо можна, наблизити ми не можемо. Угу, ось. От доступність суду.
на трійку, так, оцінено 3,7. Дотримання термінів судового розгляду на 3,9. Повнота, ясність інформації 4. Зручність і комфортність 4,6. Це дає змогу саме зрозуміти суддям, бо інколи вони вважають, що вони зробили все достатнє для того, щоб людям було комфортно. І дійсно вони в силах змінити щось тут, тепер і сьогодні, не застосовуючи додаткових навіть ресурсів, щоб покращити ці умови. Наприклад, всі суди дійсно надають інформацію, є інформаційні дошки. Але не враховується те, що в 7 районах кількість осіб, які відвідали веб-сторінку суду, становить лише 2,9%. Від тих, які були в суді. Бабця немає в селі інтернету. І те, що є в інтернеті, це тільки відвідали в 7 районах 2,9%. Далі бабця йде в суд і дивиться. Є дошки інформаційні, всі є документи, які в переліку є, але... Пане Андрію, які скільки ви нарахували бабців, що ходять до суду? Ой, це умовно кажуть. Ми опитували всі верстви населення і різних чи це, наприклад, 18-літня особа однаково. Дивіться. Ми дослідили, що люди скаржаться на відсутність інформації. З'ясовуємо, що на дошці все є, але суд розмістив це на дошці дрібним шрифтом, 8 кеглем, що треба під лупу це читати. Дошка високоповішена, економить суд електроенергію, бо дошки інформаційні в коридорах. Прочитати це неможливо. Інформація є, беріть, але прочитати неможливо, дуже дрібно, високоповішено, недоступною мовою. Якщо ми це сигналізуємо, можна це переробити і, відповідно, цю інформацію вже опустити дошку, зробити кишеньки, наприклад, роздаткові, де людина може прийти собі взяти навіть для взірця, або ж нормально прочитати. Тобто мова йде, що використовуючи одні ті самі ресурси, от суд вважав, що він виконує повністю цю норму щодо інформування, а люди незадоволені, і змінивши тільки якісь організаційні аспекти, люди будуть вдячні і не будуть знервовані ще з порогу, скажімо, що вони або не розуміють, або не бачать. Тому що, ну, нам відверто кажуть районні суди, нам приходить установка, ми стільки-то електроенергії маємо спожити. Ми викручуємо лампочки на коридорі. Пан Арсеній знаходить 10 хвилин на розмову з громадою. Так фінансувати може, треба підвищити фінансування суддів, потім вони по-іншому будуть ставитися до людей. А як ви хочете, наприклад, щоб була нормальна позитивна реакція працівника канцелярії, коли він не знає, чим він завтра має годувати сім'ю? Скажіть мені, будь ласка, ну, при тому, що в нас президент у війну відкриває офшори. Давайте як це реагувати? Всі соціальні Пан Андрій, установи. Я закінчую, бо я забуду, я чоловік постарший і молодий, а я забуду. Наступне. Я молодий, імпульсивний і такий, наступне, пробачте пан Андрій, мені. Скажіть мені, будь ласка, от канцелярія, чи може, от є голова суду, вона вам дасть відповідь, чи може працівник канцелярії давати рекомендації, які документи додавати до позовної заяви, чи які забирати? Це вирішує суддя ухвалою. Не може канцелярія надавати такі, людина дає, а якщо людина поштою направляє позовну заяву, суд, приймаючи ці документи, дивиться, можна відкривати провадження, не можна. Гаразд. Це може бути, скажімо, питання до багатьох, і до влади, і плюс для наступних досліджень. Але я би ще хотів в розмові, коли ми розповідаємо про результати моніторингу, ще надати слово пані Ірині Юркевич. Але мене цікавить якраз її позиція, от як представника юридичної клініки, яка допомагає, власне, теж людям. Ваша думка, от такі моніторинги,
які починаємо з того, так би мовити, як з вішалки в театрі, вони допомагають нам поліпшити власне роботу суду? Я вважаю, що, звісно, допомагають, оскільки ми можемо об'єктивно оцінювати роботу суду і їх працівників. Оскільки юридична клініка займається не лише наданням допомоги соціально незахищеним верствам населення, але й допомагає студентам юридичного факультету ознайомлюватися з практичними навичками, а саме якраз і захисту інтересів у судах. Скажу так, що коли студенти проводили це опитування, вони для себе багато почерпнули. Оскільки ми маємо майбутніх юристів, які пізніше будуть представляти інтереси в судах, а також бути працівниками суду, бути прокурорами. Дякую. Це для них як певний набутий досвід. Гаразд. Так. Дякую. Переходимо далі. Бачите, молодь вважає, що це потрібно і щось робить. Представники постаршого покоління вважають, що це нічого не дасть. Більше того, люди прямо в суді казали, на що ви це робите? Це нічого не змінить, це нічого не дасть. То давайте складемо руки. І відповідно, якщо молодь хоче щось зміняти, так, якісь інструменти для цього пропонує, відповідно, така апатія старшого покоління, що і так нічого це не дасть, для чого це робити? Я не буду приймати в цьому участь. А як тоді щось змінити загалом? І взагалі роль громадянського суспільства в чому зводиться? Що ми мусимо, ну скажімо, щось ініціювати. І робити. Гаразд, бо час дуже швидко плине за нашими дискусіями. Давайте ще інші критерії, ви вже частково назвали, оприлюдному результати інших критеріїв, які... Якщо можна, розподіл діапазонів оцінок за шістьома вимірами якості роботи. Розподіл діапазонів оцінок, дайте, будь ласка, нам графік. Фік цей на плазму, щоб і глядачі бачили, і гості в студії. Так. Не видно. Розподіл діапазонів оцінок. Ось так. Тут видно. Як видно з діаграми, є найнижчі оцінки по області і є найвищі оцінки по області. Відповідно, є суди, які можуть ділитися досвідом з тими судами, які в точно таких же самих обставинах. Вони також в Україні працюють. І теж не мають грошей на електроенергію і викручують лампи, щоб економити. Так. Цілком. І в них теж прем'єр Яценюк, я вас здивую, розумієте? Але чомусь один суд люди задоволені, а інші чомусь мають претензії. І тут не питання Яценюка в першу чергу. Якщо ми будемо чекати, поки нам Яценюк щось змінить, будемо довго чекати. Яка взагалі сенс децентралізації, впливу громадянського суспільства і так далі. От найнижча оцінка є 3,3, наприклад. От суд одержав 3,3 бали, а є суд, який одержав 4,5, так? Працює в таких же самих умовах. Причому ми чітко вказуємо на больові точки. Ну, фактично, ми діагностуємо, ми не можемо, звісно, лікувати цю систему, ми нічого дійсно не змінимо. Наша роль – діагностувати. Погодьтеся, коли ви йдете в лікарню, якщо вам правильно встановлять діагноз, це вже половина справи. Інше питання, чи є лікарство чи ні, але коли громадськість вказує на ці індикатори, що саме, і, власне, сенс цього дослідження – взаємодія між представниками шанованих судів і громадськістю. Нарешті суди відкрилися, і вони принаймні сприймають це, допускають. Це вже не закрита якась така каста. Ну, як ми вже попередньо з вами говорили, хочуть, не хочуть, але мусять проходити от такі всілякі моніторинги. Це вже є стандарти європейські, яких потрібно дотримуватися. Зрештою, як пані Руденко Марина сказала, це не щось видумано, це не ноу-хау, це в всіх цивілізованих країнах це є. Відповідно, ми перейняли цей інструмент і намагаємося впроваджувати в реалії сьогодення. Гаразд, давайте наступний критерій. Будь ласка, два слова про європейські стандарти. Будь ласка. Я би хотіла, але коротко. Коротко. Я би хотіла сказати, що, на мій погляд, набагато важливішими
моментами для відвідувачів суду і для учасників судового процесу було б, якби в кожному суді був термінал для оплати судового збору, тому що це ганяння по банках із судів – це нереальна річ. І другий момент – звичайний ксерокс. Для доксерення елементарних документів, я вже не кажу, якогось там комп'ютера поставити, щоб можна було два слова змінити в позовній заяві, якщо ти в суді помітив якісь неточності. А це комфортність. Це загальноєвропейські стандарти, загально міжнародні стандарти для суддів. І тут, до речі, нема такої потреби витрачати гроші з державного бюджету, тому що для цього можна залучати, для того, щоб поставити термінал у суді, не треба витрачати державні кошти. Оце проблема номер один. Я би сказала, що це більша проблема, ніж відсутність там кімнати гігієни тощо. Це якщо гаразд. Вона не потрібна. А от давайте зразу уточнимо це питання, запитаємо в голови суду. Оце питання просто як може вирішуватися? Ви можете просто дозволити, скажімо, банку поставити термінал, чи не дозволити? Чи це через Київ все ж таки теж де, щоб там в судах дозволили поставити термінал? Ну, ви знаєте, я скажу відверто, що ми регулярно, ми, на відміну від всіх інших судів Тернопільської області, безпосередньо фінансуємося з Державної судової адміністрації України. От, скажу відверто, вельмишановному адвокату, я сьогодні можу сказати, що в нас проблеми паперу, заправка картриджів, там електроенергії, лампочок немає. Нас не можу сказати, що фінансують в такій кількості, як би хотілося, але нас все ж таки фінансують. Знову ж таки, не боюсь сказати, що ми регулярно, от сьогодні я підготувала на Державну судову адміністрацію України лист з проханням, щоб виділили нам кошти для встановлення металодетектора. От, буквально тиждень тому ми просили гроші на заміну сервера, тому що в нас сервер такий, ну, як кажуть, народі на ладан дихає, він вже... Але з тих прохань що задовільняють? Ну, частково задовільняють, так. А по вашому, з приводу вашого питання, щоб встановити термінал в приміщенні суду, ми також зверталися, і нам громадська організація, зараз не готова сказати, яка саме громадська організація, обіцяла встановити, але, ну, на сьогоднішній день питання не вирішено. Звичайно, я за то, якщо є така можливість, у нас зараз присутній представник USA «Справедливе правосуддя». Будь ласка, якщо є, ми дамо можливість в коридорі поставити в такому місці, щоб було зручно всім користуватися. Да, я хочу сказати, що проєкт в минулому році закуповував певну кількість терміналів, і вони були передані Державній судовій адміністрації. І дійсно, ми коли там у відрядженнях подорожуємо, то ми бачимо ці термінали з наклеєчками USA, через які відвідувачі суду можуть отримати інформацію, можуть отримати ці квитанції для оплати, можуть оплатити, але мені здається, що зараз є можливість оплатити судовий збір через веб-сайт на сайті court.gov.ua. Ну так, але статистику. Я маю на увазі, що це ще один із кроків, який робиться для зручності. Я хочу додати, що проблем з платою судового збору, я думаю, що немає, тому що біля нашого суду, допустимо, буквально в межах 20 метрів є банк, де можна оплатити. І тобто не один. Не є, наскільки то гостро, не є. Але все ж таки це комфорт. Звичайно, можна було би це так, зробити. Звичайно. І все швидше би відмовитися. І, напевно, потрібно би це було зробити. Гаразд. Якщо можна, говоримо про наступні критерії, для того, щоб ми хоча б в рамках цієї програми розповіли про ці критерії в межах наших дискусій. Є такий критерій, як дотримання термінів судового розгляду. Дуже часто люди нарікають, що справи затягують. І відповідно ми бачимо, що в одних судах точно такі самі терміни, але людям мотивують, чому саме. І вони розуміють, що порушення немає, і що по-іншому не може бути. Іншим не надають жодної інформації, скажімо, або недостатній мірі. Відповідно, навіть цей аспект. Далі, ми не тільки критикуємо суд, ні в якому разі. Ми об'єктивно намагаємося показати сильні сторони і слабкі. Інколи ми навіть можемо ставати на бік суду. Наприклад, чому не дотримуються термінів? За нашими дослідженнями, повнота укомплектованість штату суддівського корпусу дуже низька. Наприклад, в 20 судах Тернопільської області тільки 8 суддів укомплектовані повністю по штату. Розумієте? Не вистачає 23 суддів. Як ви думаєте, це впливає на швидкість розгляду справ? Далі.
якщо брати роботу працівників апарату суду, це ще гірша тенденція. В 20 судах з 686 ставок 72 вакантні. От уявіть собі, ви працюєте на своєму місці роботи і тягнете один роботу за себе і ще за іншу людину. Відповідно, от навіть укомплектованість, ми можемо розуміти, де об'єктивні причини, чому суд одержав низькі оцінки. Тому що дійсно одні суди укомплектовані, інші не укомплектовані. І одна людина працює за двох. І це дає змогу навіть, скажімо, певним чином, коли громадськість вступається і допомагає, ми можемо тоді ініціювати, і навіть нас можна використовувати, суд нас може використовувати як інструмент тиску на відповідні органи. Розумієте? Тобто завдання виявити, напрацювати судом спільні рекомендації, суд працює по своєму напрямку, як це усунути, нам, каже громадськості, ФАС в цьому напрямку, наприклад, може бути, і ми вже робимо тиск з іншого боку. І таким чином, от паритетній співпраці, надіємось, що якщо навіть будуть мінімальні зроблені якісь, тому що більшість, от, наприклад, деякі суди кажуть, от як добре, що, от ви вказали, що поставити там бутильовану воду або навіть кавовий автомат. Розумієте, інколи людина приходить в суд, вона там перебуває зранку, ну, півдня, а то й більше. І банально, ну, скажімо, взяти склянку кави, це вже, знову ж таки, це не питання чогось надзвичайно... Гаразд, давайте наступний критерій. Бо в нас залишається 5 хвилин, я хотів, щоб ми оприділили на ще один критерій і ще поговорили на одне питання трішки, так, всі разом. Доступність суду. Більшість судів страждає тим, що немає от пандусів, наприклад. Люди з обмеженими можливостями не можуть фізично попасти в ці будівлі. Але знову ж таки, як громадськість, ми також розуміємо, що ці споруди будували ще за радянськими стандартами. І інколи людина з обмеженими можливостями не може зі свого під'їзду навіть виїхати. Але знову ж таки, ми можемо сигналізувати про це. Що, але за це відповідає судова адміністрація. Тому ми от можемо, знову ж таки, рекомендації навіть здійснювати судові адміністрації це врахувати. Доступність фізична, також деякі суди обладнані пандусами, деякі мають шрифт Брайля, наприклад. От біля кнопки виклику поставити оголошення зі шрифтом Брайля, і якщо звертаються люди з обмеженим зором, це нічого не коштує. Розумієте? Це питання людяного ставлення. І відповідно, якщо є така потреба, от не раз в цій студії казали, подивіться, в Європі тисячі людей на колясках в центрі міста. Подивіться, хто в нас в центрі міста на візку. Чому? Тому що не створені умови. Чому? Тому що немає коштів. Ну, тут треба щось тоді з цим робити, принаймні піднімати це питання. Тому що в нас виходить так, що проблема відвідувачів – це проблема відвідувачів. Бо все решта не в компетенції, і кожна організація може відфутболити, скажімо, і сказати, що це не його компетенція. Давайте ще один критерій. Сприйняття роботи суддів. Угу. От сприйняття роботи суддів досить високий. І особливо, якщо ми бачимо зі слайду, жінки більш позитивно ставляться до роботи судів переважно, ніж чоловіки. От така тенденція. Далі, коли ми побачили, ми опитували, до речі, і адвокатів, і прокурорів. Їхню думку також враховували, тому що це не працівники суду.
Це також відвідувачі. І відповідно ми бачили, що адвокати і прокурори зазвичай оцінюють діяльність роботи суду вище, ніж люди, які презентують самі свої інтереси. І відповідно це збалансована оцінка, тому що ця категорія відвідувачів, вони чітко розуміють, що суд може змінити, а що ні. І навіть адвокати і прокурори вказують на недоліки судів. Тобто, якщо люди компетентні, люди з вищою юридичною освітою вважають, що так, можна зараз, тут, тепер щось змінити, і вони в своїй оцінці це зазначають, значить, дійсно, суд має певні ресурси, резерви, які, скажімо, може врахувати ці побажання. Гаразд. У мене от таке загальне запитання, яке стосується стереотипів. Сьогодні я йшов по місту і зустрівся з жінкою, яка сказала, що от вона має одну проблему, зверталася до суду, в одній виграла інстанцію, в іншій програла. Перед ефіром я спілкувався з паном Іваном, і він мені сказав, що дуже великий є відсоток, який впливає на стереотип думки про наші суди, тих людей, які можуть негативно думати, але саме вони негативно думають через те, що вони представляють самі себе і зазвичай програють. І такий відсоток, ви казали, що ну, є досить великим. І це є якраз наша проблема, бо ці люди формують цей стереотип ставлення до судів. Але жінка не може найняти адвоката. Але виявляється, що в нас є багато можливостей для того, щоби отримати інформацію і отримати інформацію адвоката безкоштовно. Чи може адвокат там прийти до суду? Давайте коротко скажемо про це людям, тому що це впливає теж на загальну оцінку роботи судів і на загальну ситуацію. Але найголовніше, що ми дамо людям інформацію, де вони можуть почерпнути. Знаєш, що пан Іван Парубій через власну громадську організацію багато працював над правовою освітою. Тому давайте, почніть ви, і колеги вас доповнять, але маємо десь приблизно 2 хвилини. 30 секунд. Інформації стосовно того, де почерпнути правову допомогу, якісно і кваліфіковано є тьма. Є одне – бажання або є, або нема. Якщо нема бажання, знайдеться причина. В Гуглі інформації море. Моя громадська організація «Інститут права» вже кілька років, вона була створена для боротьби з Януковичем, його режимом і з усіма тими структурами, які були. Ми суди в них вигравали. До нас люди приходили, ми читали лекції, семінари, у нас були правники, кваліфіковані юристи, все безкоштовно абсолютно. Зараз працює система безоплатної правової допомоги, купа громадських організацій. От дівчата розкажуть, скільки от юридична клініка. Хто хоче, той завжди знайде. І не треба все потім, знаєте, от по формі спирати на те, що суд не дав кваліфікованої допомоги. Суд не для того. Гаразд. Дякую. Гаразд. Дякую вам за позицію. Юридична клініка надає безкоштовну допомогу. Будь ласка, ви надаєте безкоштовну допомогу. Тоді коротко, багато до вас людей звертається? Хочу сказати так, що, звісно, звертаються до нас особи, як я вже сказала, незахищені верстви населення. І тому для тих, хто ще, для тих, кому ще невідомо, тому прошу, звертайтеся до нас. Ми куди? Ваша допомога безкоштовна. Так, де вас звичайно, можна знайти? Наша допомога контакт є безкоштовною. Ви можете знайти нас або ж на на юридичному факультеті Тернопільського національного економічного університету, або ж на факультеті Євростудії, що знаходиться по вулиці Шевченка. Ну, якийсь контакт дайте там. В інтернеті вас теж можна знайти, так? Так, звичайно. На сайті Тернопільського національного економічного університету. Будь ласка. З приводу юридичної клініки на юридичному факультеті хочу просто уточнити, щоб громадяни склалася така позиція, що працюють тільки студенти ще без вищої освіти. І відповідно там ризиковано звертатися. Відповідний рівень надання послуг. Звичайно, що це все робиться під наглядом викладачів, кандидатів наук, докторів наук. Тобто це висококваліфікована допомога. Так що і зараз, до речі, хочу сказати, що не обов'язково їхати на юридичний факультет. Буде представництво юридичні клініки на Євростудіях. Це буквально центр міста, недалеко від безпосередньо вашої адреси ТТБ. Так що звертатися туди можна, звичайно, просто, легко і зручно. І безкоштовно, що саме головне, для окремих категорій громадян. Будь ласка. Пане Ігор, але я звернуся знову ж таки, бо все ми говоримо про форму, але не говоримо про суть. Будь ласка. А суть в тому, що хто винен і що робити.
А все дуже просто. Ми неодноразово з вами спілкувалися, я вам доводжу. Є всього-навсього дві критерії правової держави, основних. Правова визначеність і невідворотність покарання. Має бути права визначеність держави, щоб людина не йшла до юриста, не платила гроші чи шукала безкоштовно. Вона повинна відкрити книжку, повинна знати, яка в неї ситуація і що її чекає в кінці. Все. А якщо в нас законодавство одне-друге рве, вибачте, треба шукати тоді не просто юридичну клініку, а толкового адвоката, бо тільки він знає, як запутати і розпутати. Розумієте? От в чому суть. А тут не в суда проблема, тут проблема в законодавця. Дякую. Останній акорд, пані Марина, скажіть, будь ласка, чи будуть ще наступні якісь такі дослідження, які допоможуть нам поліпшити роботу судів і підвищити рівень довіри людей до цього інституту влади, який багато чого вирішує в нашій країні? Оскільки, як я вже сказала, система прийнята для України, вона буде впроваджуватися. Зараз ми проводимо раунд оцінки виконання наданих рекомендацій в 7 областях, в яких дослідження були раніше. Будемо презентувати вже результати орієнтовно в травні, тому ми будемо підтримувати, продовжити таку. Гаразд. Усім дякую, хто прийшов в студію. Усім дякую, хто нас дивився. Бувайте здорові!